Приклад створення візитної картки. Перш за все оберемо шаблон, відкриємо інтернет-оглядач, поле пошуку, напишіть «візитна картка», перейдіть до зображень, оберіть потрібне зображення, правою кнопкою клацьте та оберіть «копіювати зображення». Далі створіть новий документ на базі зображення, яке є у буфері обміну. Та за допомогою редагування вставити, вставте це зображення. Після цього, як ми обрали приклад для виконання візитної картки, створіть новий документ за шаблонами друку та надайте у міліметрах відповідні розміри 90 на 50 мм. Це стандартні розміри візитної картки. Далі оберіть кольорову модель RGB 8 біт, цвіт, кольор фону білий та робочий простір RGB або sRGB, квадратний піксель, та натисніть кнопку «Створити». Якщо ви не бачите лінійок, скористайтесь меню «Перегляд» та активуйте лінійки або за допомогою гарячої клавіші «Ctrl-R». Клацніть правою кнопкою на лінійках та оберіть міліметри в якості одиниці вимірювання. З вертикальних та горизонтальних лінійок любим інструментом витягніть направляючі. У поліграфічній агенції нам зробили зауваження, що потрібно для підрізки 4 мм з кожної сторони. Отже, за допомогою пункту зображення розмір полотна додайте 8 та 8 мм по ширині та по висоті, тобто 4 мм в одну сторону та 4 мм в іншу. Обов'язково скористайтесь флажком відносні розміри та оберіть прив'язку від центру. Натисніть кнопку ОК. Після цього створіть новий шар. Якщо ви не бачите палітри шар, використайте випадаюче меню вікно та активуйте відповідну палітру шари або скористайтесь гарячою клавішою F7. Для створення нового шара натисніть відповідну кнопку створення в нижній панелі, в нижній часті палітри шари. Після цього скористаємось інструментом прямокутна область та створимо прямокутне виділення. Причому розмиття потрібно 0 пікселів, щоб було встановлено. Перейдемо до цього шаблону, активуйте кольорову палітру, клацнувши на верхній індикатор кольору та за допомогою піпетки оберіть відповідний кольор. Звернемося на нашу роботу та скористаємось інструментом заливка або командою Shift F5 головного моду редагування заливка. Змінимо назву цього кольору на фон зліва, наприклад. Створимо новий шар, відключимо за допомогою команди «Виділити», «Зняти виділення» або комбінації «Ctrl-D» виділену область. Для створення логотипу скористуємось ще раз командою створення прямокутної області та зажмемо Shift клавішу та створимо прямокутник.
Скористаємось командою заливки кольором переднього плану. Це два індикатора. Перший кольор переднього плану. Після чого створимо назву для цього шару Log Phone, наприклад, відключимо виділення, зняти виділення, створимо новий шар та назвемо його TextLog. Змінимо містами оранжеві та білі квадратики, тобто створимо активний білий цвіт малювання, збільшимо зображення за допомогою зажати клавіш Alt та прокрутки мишки, активуємо інструмент пензель, оберемо відповідний діаметр для пензля та можливо знайдемо якісь інші варіації пензля з фігурною формою, наприклад. За допомогою клавіші Shift проведемо пряму. Ну, можливо, цей пензель занадто фігурний для цієї роботи. Оберемо інший пензель. Якщо потрібно видалити зображення, скористаємося гумкою. Оберемо пензель за допомогою Shift та кнопки мишки, створимо пряму. Та нанесемо відповідні літери вашої установи. За потреби, можливо, було створити більш фігурне зображення. Далі створимо текстовий надпис, активуючи інструмент горизонтальний текст, та накреслимо відповідним розміром назву установи. Оберіть колір оранжевий. Відкрити палітру символ. Оберіть відповідний для вашої потреби шрифт. Та розмір шрифта. Створіть новий шар, надайте йому назву, наприклад, лінії. За допомогою пензля створіть оранжеву лінію, можливо витягнути направляючи та за допомогою направляючої натиснути
у лівій часті, зажати Shift та натиснути у правій частини для проведення прямої лінії. Не потрібно направляючи, витягніть обратно на горизонтальну лінійку. Після цього створимо ще одну надпис, скориставшись зажатою клавішою Alt та використовуючи інструмент переміщення. Здублюємо цей елемент та наберемо Education встановимо посередині лінії, оберемо лінію, оберемо інструмент прямокутне виділення та натиснемо клавішу Delete для вирізання потрібної частини лінії. Оберемо всі елементи цієї лівої частини та скористуємось комбінацією клавіш Ctrl-G для створення групи та підпишемо логотип, впорядкувавши таким чином палітрі шарів відповідні шари. Далі нам потрібно в правій частині ввести необхідні дані, перемикаємось на білий колір та, наприклад, здублюємо ще раз цей елемент та витягнемо його з групи логотипів. Оберемо білий колір та змінимо цей надпис, відповідно надавши ім'я та фамілію особи, для котрої виготовляється візитна картка. Зажати клавішу Alt здублюємо та наберемо посаду. Та змінимо наступним чином цю посаду. Після цього створимо текстовий регіон. Наберемо адрес. Підприємство. Оберемо відповідний тип макетування за абзацом, оберемо відповідний шрифт, якщо це треба. Встановимо у відповідне місце. Здублюємо цей елемент за допомогою клавіші Alt. Та надамо телефон
email. Та адресу сайта. Створимо новий текстовий шар. Відкриємо вікно глифи. Знайдемо шрифт WebDings та оберемо відповідний за потреб символ, наприклад, ось такий символ будемо використовувати для створення іконки глобальної мережі. Здублюємо декілька разів зажатою клавішою Shift цей текстовий шар. Змінимо шрифт з WebDings на WinDings та оберемо поштову скриньку або письмо для використання. Для створення нового елементу та активуємо наступний елемент і оберемо трубку. Розмірами шрифту ви маєте змогу збільшити чи зменшити відповідні елементи за допомогою вкладки символу. Також ми маємо змогу збільшити простір між лініями. Відповідно назвати іконку для телефону іконку для електронної адреси та іконку для веб-сайту. Отже, у першому приближенні ми маємо готовий макет якоїсь от такої візитки. Скористаємося артбордами, монтажними областями для створення многосторінкового документу. Монтажну область першу називаємо сторінка 1, створимо нову монтажну область сторінка 2, створимо новий шар, називаємо його фоном, маємо змогу скористатись командою заливки кольором, але ми побачимо, що тут використовується градієнтна заливка, не заливка кольору. Отже, оберемо інструмент градієнт, відкриємо редактор градієнту
та оберемо темно та світло-оранжеві елементи, тип нанесення градієнту радіальний і створимо, якщо потрібно зробити світліше, щоб бачити та обернути градієнт, щоб бачити ось такий от елемент із центру. Далі ми маємо змогу здублювати логотип групи та перенести її до іншої сторінки та розташувати у потрібному місці. Але буде потрібно змінити декілька елементів. Тобто натиснемо Ctrl та мініатюру та залимо білим кольором. Текст логотипу теж виділимо та навпаки Shift F5 залимо кольором іншим. І таким ось чином змінимо кольори текстових частин та за допомогою команди заливки створимо заливки для всіх інших частин. Та далі можливо перенести у відповідні частини потрібні елементи. Та додати адресу сайта. Відцентрувати. Ось і усе. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До побачення.